Представники громадської організації СББ «Тил» передали сумському комунальному підприємству «Електроавтотранс» евакуаційний автобус з Німеччини. Як сказала волонтерка Віталія Веремієнко, це перший подібний подарунок для Сум. Цей автобус ми отримали від своїх партнерів німецької благодійної організації «Blau Gelbes Kreuz» або «Синьо-жовтий хрест», яка в свою чергу отримала його, придбала його, верніше, за кошти благодійників. Але коли стало відомо про те, що даний автобус буде використовуватись як евакуаційний, а ще й на Сумщині, то людина чи підприємство, організація, яка продавала цей автобус, повернула всі до копійки кошти. І таким чином організація «Благодійний фонд» отримав ресурс для ще більшої допомоги Україні. Віталій Веремінко розповідає, що автобус оснащений кондиціонером, тут зроблені вужчі сидіння, щоб могли розміститися дитячі та інвалідні візочки, що особливо важливо для евакуаційного транспорту. Автобус може перевезти до 80 людей, має низький розхід палива. За словами пані Віталії, доставка автобусу була непростою. Волонтери не спали 2 доби, 9 годин провели на польській митниці. За витримку і професіоналізм працівникам електроавтотрансу вручили подяки від волонтерів. Першому українському водію волонтерського автобусу. Дякую. Сергій Ковтуненко працює водієм автобусу 40 років. Це на автоматі. Поїхали, поїхали, наскільки легше. У ходу машина хороша, добренька. А фактично поработаємо, посмотрим. На початку вторгнення майже весь автобусний парк електроавтотрансу був задіяний в евакуації городян у Полтаву, в Роменський район, розповів головний інженер підприємства Сергій Глазурін. На початку війни підприємство брало участь у евакуаціях, які проводили тоді, і безпосередньо під час бойових дій приймало участь у перевезенні пасажирів. Використовували наші «Богдани», наші «Атамани», так що весь транспорт, що перевозить по місту пасажирів, і використовується для евакуації. Чим більше якісного транспорту, тим легше і краще можна ці послуги надавати. Німецька якість, навіть якщо з роками, все рівно вона дуже гарна. Виконуючий обов'язки міського голови Артем Кобзар каже, що новий автобус поки використовуватимуть на потреби міста. Це прийшов від них перший такий чудовий автобус, який буде працювати на благо громади. І не дай Боже, якщо буде потрібно, він буде працювати на евакуації. Ми будемо укладати меморандум співпраці з містом Німеччини. І якщо все вийде, може будуть ще такі чудові автобуси. Волонтери сподіваються, що новий автобус скоро вийде на соціальний маршрут, перевозитиме пільгові категорії населення або працюватиме в часи, коли відсутнє електропостачання в місцях найбільшої кількості пасажирів. Олена Рашевська, Валерія Зарудна, Суспільне новини, Суми.